8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ворожі обстріли на Донбасі не вщухають. За минулу добу 27 випадків порушення режиму тиші. Ворог бив по позиціях українських армійців із різних видів озброєння і умисно двічі обстріляв ділянку розведення сил поблизу Золотого із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. На Рівненщині не вистачає суддів. Подекуди один працює за трьох колег. А в Радивилівському районі вже кілька місяців справи просто складають у стоси. Там не лишилося жодного служителя Феміди. Подробиці далі. У Радивилівському районному суді судові засідання не проходять уже майже три місяці. Останні судові засідання були 12 липня. Кримінальна справа останній раз розглядалася 11 липня. Три судді подали у відставку ще три роки тому. Відтоді посади вакантні. Донедавна правосуддя звершували відряджені судді. Але і їхні терміни добігли кінця. Від середини липня в цій судовій залі проходять засідання лише в кримінальних справах. До того ж, лише онлайн. Організувати відеоконференції ЗОК з іншими не тільки судами, а й колоніями, тюрмами. Якщо кримінальних злочинців можуть покарати хоча б дистанційно, то цивільні та адміністративні справи в цьому суді лише складаються на купу. Свого розгляду вони чекають місяцями. Залишок нерозглянутих справ від попереднього судді близько 900 справ. І вже за той період, як нема судді, то теж назбиралося вже близько 200 справ. Чекаємо, поки прийдуть судді. Не дочекаються правосуддя, до прикладу, п'яні за кермом. Таких тут спіймали півсотні. Термін розгляду їхніх протоколів уже спливають. Справи про адмінправопорушення, там всіх короткий строк притягнення до адмінвідповідальності. Буксування правосуддя обмежує і юристів. Клієнтам пояснюють, на аліменти чи спадок доведеться зачекати. Просять там от нашу справу перевести в якийсь інший суд. Це процесуально зробити неможливо. Стараємося пояснити, що ми не можемо нічого зробити в даній ситуації. Радивилівський райсуд наразі єдиний на Рівненщині, де немає жодного судді. Ще в трьох районах області один суддя розглядає справи за трьох, а то й п'ятьох. Служителів Феміди бракує в усіх судах області. Із 23 суддів Рівненського апеляційного суду, які ми мали би працювати по штату, здійснює правосуддя на сьогоднішній день лише 12 суддів. По штатному розпису в місцевих судах мало би працювати і здійснювати правосуддя 106 суддів, однак працює і здійснює правосуддя лише 71 суддя. Щоб розв'язати кадрову проблему, керівництво апеляційної інстанції не раз зверталося до Вищої кваліфікаційної комісії. Але там чекають реорганізації, тож усі запити поки що без відповіді. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Ні касовим апаратам, скандували напередодні під стінами Запорізької обладміністрації. З протестами вийшли місцеві підприємці. Деталі у матеріалі наших кореспондентів. Свій сімейний бізнес Володимир Куляк розпочав ще 20 років тому. Взяв в оренду приміщення, відкрив продуктовий магазин. Працює на другій групі оподаткування. І всі ці 20 років, каже підприємець, триває його боротьба проти встановлення касового апарата. Спрашуєш, це панацея для того, щоб вивести з тіні бізнес? Вони кажуть, ні, не панацея. А для чого? Просто всі знають, що касовий апарат, це ти як на крючки висиш. Будь-яка перевірка тебе може дуже добре наказати, или этот. Они, если приходят, им надо по любому план, и они по любому у тебя что-то найдут. Підприємці переконані, якщо згідно з новим законопроектом Верховна Рада їх змусить встановити касові апарати, це знищить малий бізнес. Окупити витрати на його встановлення та утримання зможуть не всі. Наприклад, Володимиру це обійдеться в $1000. А люди не стали багатші, бізнес не став лучший. Саме тому Володимир на мітингу разом із колегами-підприємцями. Мітингувальники вкотре наголошують, нові законопроекти не виведуть малий бізнес із тіні. Зараз ті процеси, які вони хочуть запустити, просто остальні люди либо уйдуть з ринків, либо уйдуть в тінь. Тобто вони не отримують навіть тих доходів в бюджет, які були. Це просто уничтоження людей. Аби до підприємців дослухалися, вони пишуть резолюцію, вимагають скасувати законопроекти щодо встановлення касових апаратів.
Ради бога, если бы, как в Грузии, дали кассовые аппараты бесплатно, когда предпринимателям они были не фискальные, а для учета, и любой контролирующий орган их мог проверить твой доход, то, пожалуйста. Резолюцію з вимогами підписали та передадуть президенту. Сподіваються, їх почують. Богдан Журавель, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. 13 жінок-мігранток потонули у Середземному морі. Їхні тіла дістали з води неподалік італійського порту Лампедуза. Загиблі прямували до Європи з Тунісу. Їхнє судно потрапило у шторм. Два десятки людей встигли підібрати рятувальники. І ще стільки ж вважають зниклими безвісти. Італійська прокуратура розпочала розслідування цієї трагедії. У Німеччині водій спрямував вантажівку на автомобілі, що стояли на світлофорі. Постраждали 16 людей. Інцидент стався біля залізничного вокзалу у місті Лімбург. Відомо, що чоловік викрав фуру, а перед наїздом на автівки викрикував щось арабською. Винуватця затримали, його допитують. Покарання по-естонськи. Тамтешніх водіїв за перевищення швидкості почали штрафувати часом. Запровадили так звані тайм-аути або ж зупинки для заспокоєння. Їх пропонують як альтернативу грошовому стягненню. Незалежно від серйозності порушення, на узбіччі доведеться простояти від 45 хвилин до години. До такого кроку поліція вдалася, бо звичайні штрафи ніяк не зменшують кількості аварій на дорогах. А чимало водіїв їх взагалі не вважають покаранням. Ідея так званих тайм-аутів з'явилася після того, як ми провели низку інтерв'ю з водіями. Вони розповіли, що штрафи вже не так діють. Зазвичай люди сплачують і відразу ж забувають про них. Тож ми вирішили спробувати такий креативний підхід. Але з іншого боку, багато хто обурюється тим, що доводиться просто гаяти час у машині. Я обганяв автобуси та дав швидкості. Як потім з'ясувалося, порушив правила. Думаю, витрачати гроші на штраф за таке безглуздо. 70-річна болівійка проїхала один з найнебезпечніших веломаршрутів світу – 60 кілометрів в Андах і стала найстаршою жінкою, яка здолала цю дистанцію. Як тримає себе у формі, якими секретами довголіття ділилася екстремалка, розповість Анна Філь. Гірський підйом Юнгас у Болівії називають «дорогою смерті». Він один із найнебезпечніших у світі. Це 60 кілометрів угору, подекуди на самому краєчку прірви. Щороку тут влаштовують екстремальний веломарафон. Цьогоріч серед підкорювачів вершин особлива учасниця – 70-річна Мірта Муньйос. Екстремальну дистанцію вона здолала за 8 годин. Маршрут починається на висоті 1200 метрів. Потім ми підіймаємося на вершину 4700 метрів над рівнем моря. Це складно, адже підйом практично вертикальний. Велоспорту жінка присвятила понад 20 років. Усерйоз взялася за тренування після смерті сина, щоб утамувати біль. Я вперше сіла на велосипед у 45. І сьогодні мені вже 70. Це головна пристрасть у моєму житті. Тож, вочевидь, я чимало встигла натренуватися. Своєю пристрастю Мірта надихає інших. Стала однією з організаторок марафону «Дорогою смерті». Це заохочує багатьох цікавитися спортом. Зокрема, багато жінок наслідують приклад моєї мами. У 58 Мірта почала бігати. У 67 пішла в басейн. Своїх двох дочок і шістьох онуків теж підсадила на активний спосіб життя. Я вчу не словами, а власним прикладом. Усі мої онуки небайдужі до спорту. Займаються бігом, плаванням, теж катаються на велосипедах. Я заразила своїм хобі всю родину і друзів, бо люди дивляться на мене і думають, якщо вона може, то чим я гірший? Відразу по завершенню марафону Мірта пообіцяла – це вже востаннє. Утім, невдовзі зізналася – замислилася над тим, щоб спробувати знову. Ірина Іванова, Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні ввечері юдеї по всьому світу відзначатимуть одне з найважливіших свят – Йом-Кіпур. Його ще називають Днем очищення або ж Судним днем, коли Всевишній зважує всі справи людини за прожитий рік і визначає її майбутнє. Протягом доби на Йом-Кіпур євреї нічого не їдять і не п'ють. Також заборонено носити шкіряне взуття. Напередодні свята проводять низку ритуалів. Наприклад, моляться на морському узбережжі, а ще крутять над головою білу курку. Вважається, що так віряни очищуються від гріхів. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.